22 вересня у Львові відбулося освячення та відкриття екуменічного центру милосердя Блаженної Бернардини Яблонської. В урочистій інаугурації Дому милосердя взяли участь папський елемозинарій, кардинал Конрад Краєвський, апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас, архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, а також єпископи-помічники Львівської архідіоцезії Леон Малий та Едвард Кава. На урочистості молилися разом генеральна настоятелька згромадження сестер Альбертинок мати Тереза Мацюшек, настоятелька Варшавської провінції сестер Альбертинок сестра Сильвана Хамонт, а також представники влади міста Львова і численні запрошені гості із Польщі та України. Перед відкриттям комплексу розпочалася свята меса і освячення каплиці, а також житлових приміщень сестер, які тут будуть жити, молитися і працювати. Вітаючи гостей, архієпископ М'ячеслав Мокшицький подякував за присутність кардиналу Конраду Краєвському, який у 2020 році освячував наріжний камінь під будівництво притулку і каплиці, а також разом із папою Франциском всіляко сприяв самому будівництву. На знак вдячності і підтримки архієпископ М'ячеслав Мокшицький подарував сестрам образ Ісуса Милосердного. Кардинал Краєвський освятив каплицю та приміщення, у яких оселяться сестри, а у своїй проповіді під час святої меси він зазначив, що попри те, що сирени повітряної тривоги не раз переривали роботу, а багатьох працівників будівництва призвали до війська, цей дім все одно постав, тому що Бог кожну справу доводить до кінця. Після завершення святої меси відбулася церемонія відкриття цілого комплексу екуменічного центру милосердя Блаженної Бернардини Яблонської. У церемонії взяли участь мер Львова, представники обласної військової адміністрації, а також представники Генерального консульства Речі Посполитої у Львові та численні гості з України та Польщі. До Боже провідіння дозволило нам зустрітися сьогодні на церемонії освячення екуменічного центру милосердя імені Блаженної сестри Бернардини Яблонської. Це освячення припадає на саме її свято і в рік милосердя, який триває тут, в Україні. Я рада, що незважаючи на важкі часи, в які ми зараз живемо, ми можемо зустрітися саме в цьому місці. Brawo. Chciałem powiedzieć, że dziś jesteśmy ludźmi czyniący miłosierdzie. Хочу сказати, що саме сьогодні ми є людьми, які чинять милосердя. Mamy wszystkie środki, by czynić dobro. Маємо усі засоби, щоб чинити добро. І то wszystko otrzymaliśmy od Boga. І це все ми отримали від Господа Бога. Ten piękny dom, to centrum ekumeniczne. Цей красивий дім, цей центр милосердя. Powstało dlatego, bo wiele osób potrafiło podzielić się tym, co mają. Виникло воно тому, що багато осіб вміли ділитися тим, що самі мають. Аж трудно uwierzyć, że ten dom powstał podczas wojny. Аж важко повірити, що цей дім zbudowany w czasie wojny. Ale kiedy jesteśmy zjednoczeni, to jesteśmy silni. Ale kiedy my zjednani, kiedy my w jedności, to my je siłą. Dziś najbardziej wiedzą o tym Ukraińcy. Сьогодні найбільше про це знають українці. Kiedy są zjednoczeni, to na pewno zwyciężą. Коли ми будемо з'єднані, то 100% переможемо. Тут у Львові сьогодні це освячення центру милосердя у сестер Альбертинок, екуменічного центру милосердя, має декілька значень. Для мене особисто це теж зустріч з особистим посланником папи Франциска, який вже сьомий раз в Україні. То це почути присутність, майже фізичну присутність папи тут у Львові. Декілька днів після бомбардування центру, логістичного центру Caritas Пес у Львові. Це теж такий момент, в якому ми не тільки святкуємо то, що робить милосердя, християнське милосердя, тому що це Боже милосердя. Ми не тільки освячуємо, ми молимось, щоб наші діяння, вони були завжди теж молитвою, щоб Господь сам нас рятував.
Тому що це не тільки діла милосердя, це діла, які дають нам, приносять нам мир. Yeah.